Чергова партія ось таких саперських сумок вже готова до відправки на передову. Участь їх в комплектуванні та безпосередньому збиранні взяли учні мультипрофільного ліцею. Ця сумка, вона йде на пояс і має дуже різноманітне наповнення. В нас тут є як і N-образна рогатка, також є прапорці, котрими позначаються міни, спеціальний шнур, стяжки, мультилок, кішка. Також тут є шпильки, скотч, ізолента, ножик та спеціальні кусачки. Збираючи саперські сумки, учні мультипрофільного ліцею встигли вивчити їх начиння. Зібрали вже 33 штуки. Волонтерам допомогли не лише у комплектуванні, а й у придбанні інструментів та матеріалів для їх виготовлення. 20 тисяч гривень зібрали під час благодійного ярмарку. Подія була до Дня сонця, зібрати кошти на допомогу воїнам ЗСУ. А також я запропонувала, що саме потрібна була на той час допомога саперам, які потребували на передовій саперські сумки. І нам не вистачало саме цих коштів. До комплектування саперських сумок активно долучилися учні та вихованці інших навчальних і навіть дошкільних закладів. Так, завдяки допомозі олександрійців, волонтери з об'єднання «Ельф» за рік відправили військовим понад 500 комплектів. За зразок взяли спорядження НАТО. Частину начиння виготовляють самостійно, допомагають інші майстри-волонтери, що значно зменшує собівартість сумки. По собівартості це в районі 1500 гривень. Але, наприклад, самі військові моніторили, то на OLX та сумка, з якою ми робили репліку, то вона коштує 11,5 тисяч. У кожну сумку вкладають оберіг від місцевих вишивальниць, а юні волонтери пишуть листи підтримки. Я написала скоріше перемоги та повернення додому живими. Також подякувала за мирне небо над головою. Окрім саперських сумок, ельфи виготовляють вапники, дощовики, маскувальні чохли для шоломів. У цьому їм також допомагають ліцеїсти. Волонтери відшивають, а діти обв'язують кавери. Ледве встигаємо все це відшивати, тому дуже просили, якщо є бажаючі або мають вдома швейну машинку, чи допомогти ручною роботою, ми будемо завжди раді прийняти в своє коло волонтерів «Ельф». Долучитися до волонтерського руху, як це зробили ліцеїсти, можна також фінансово, перерахувавши кошти на придбання матеріалів для виготовлення саперських сумок. Номер рахунку на екрані. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.